Фінляндія погрожує повністю закрити суходольний кордон з Росією. Причиною стало те, що російські прикордонники навмисне пропускають шукачів притулку, не перевіряючи документи. Через це Гельсінкі звинуватили Москву у спробах дестабілізації ситуації в країні. Зовнішні рубежі країни відтепер охоронятимуть НАТО, ЄС та співробітники агенції Frontex. Тетяна Логунова розкаже деталі. Перетин заборонено. Цього тижня Фінляндія закрила майже всі пункти пропуску на сухопутному кордоні з Росією. З 8 працює один, і той лише 4 години на добу. Дістатися до нього з Росії найважче, ніж до усіх інших. Перетнути кордон та подати прохання про надання міжнародного захисту відтепер можна буде лише на прикордонному пункті Рая Йосепі в самій північній частині Фінляндії. Ми вважаємо ці заходи необхідними для захисту Фінляндії та нашої національної безпеки. Ми хочемо надіслати чіткий сигнал Росії. Це має припинитися. Кордон фіни закривали поетапно. 4 пункти пропуску минулого тижня, ще 3 цього. Усе через наплив нелегальних мігрантів з Іраку, Сомалі та Ємену, яких російські прикордонники почали пропускати без необхідних документів. Для нас наразі це не питання шукачів притулку, це питання гібридної атаки та національної безпеки. В разі необхідності Фінляндія готова вжити подальших заходів відповідно до національного законодавства та міжнародних зобов'язань. Масово прибувати до Фінляндії шукачі притулку почали кілька місяців тому. Одних організовано підвозили до кордону на мінібусах, інші прибували на пункти пропуску велосипедами або пішки. Восени кількість мігрантів без в'їзних документів різко зросла. У понеділок було 39, в середу – 75. Вчора було відносно спокійно, а сьогодні перетнути кордон спробували близько 100 нелегальних мігрантів. Рішення Фінляндії закрити кордон підтримали європейські країни. Передусім ті, що кілька років тому намагалися стримати організований потік нелегальних мігрантів з Білорусі. Тоді біженців як гібридну зброю використовував Мінськ. Тепер те ж саме робить Москва. Ми повинні розуміти, що йдеться не про шукачів притулку. Це гібридні атаки з боку Росії та Білорусі. Нашим сусідом є Білорусь. І свого часу нам теж довелося ухвалювати важкі рішення. Але ми є зовнішнім кордоном ЄС. І ми відповідальні за його захист. На кордоні з Росією Фінляндія переживає явище, з яким ми мали справу у 2021 році. Іншими словами, це гібридна атака на фінський кордон, яка здійснюється шляхом підвозу груп мігрантів. Це дуже неприємна і складна ситуація. Допомогу пообіцяло прикордонне агентство Європейського Союзу. Frontex направить на фінсько-російський кордон свій персонал та патрульні машини. Офіцери почнуть роботу вже наступного тижня. У Фінляндії впевнені, тиск на кордон – це помста Росії за вступ країни до НАТО і не збираються вести з Москвою жодних політичних переговорів. Контакти на урядовому рівні припинилися після повномасштабного нападу Росії на Україну і не відновляться, допоки триває війна. Тетяна Лунович, Ярослав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.